Переповнений коридор та черги під кабінетами. У приймальному відділенні Хмельницької міської дитячої лікарні до сотні пацієнтів. За допомогою сюди звертаються цілодобово, каже лікар-педіатр Мар'яна Попович. У багатьох діагностують пневмонію. Дуже багато дітей звертаються зараз з ускладненими захворюваннями, такими як пневмонії, ускладнені бронхіти, бронхообструктивні хвороби. Приблизно 90 дітей йде госпіталізація, це тільки госпіталізація буває в районі. А ми ще не даємо і амбулаторний прийом, є ті діти, які відмовляються від госпіталізації. Вони звертаються більш в вечірній час, коли поліклініки вже не працюють. Правобічна пневмонія. З таким захворюванням до лікарні потрапив 9-річний Артем. Та спершу лікарі діагностували бронхіт. Мама хлопця Лариса каже, захворів син у школі. Лікар слухала бронхіт і призначила, я так думаю, що просто не ті лікарства і все, не сильний антибіотик. При бронхіті мені кажеться, що треба сильніше лікувати. Воно пішло ускладнення, все, температуру гонить і зробили снімок вже аж в понеділок вчора. Все, в лікарню. Таких пацієнтів у педіатричному відділенні для дітей старшого віку зараз 74. За словами лікаря-педіатра Ольги Булки, це більше, ніж тут можуть прийняти. Тож не усіх хворих направляють у стаціонар. Стараємося дітей відпускати додому трошки і якби своїми силами якось стараємося розрулити цю ситуацію. Багато дітей поступає саме з вірусними захворюваннями, також багато з ускладненнями, з пневмоніями. На даний час відділення переповнене. Така ж ситуація і в інших відділеннях Хмельницької міської дитячої лікарні, каже головний лікар Наталія Зимак-Закутня. У медзакладі, розрахованому на 360 ліжок, зараз лікується понад 400 пацієнтів. Звичайно, ми попереджаємо, що іноді нашим пацієнтам доведеться відчути певні незручності за рахунок ущільнення. Пацієнти, які можуть отримувати процедури і при цьому, скажімо, ночувати вдома, вони, якщо їхній стан, якщо вони не є, там, скажімо, дозволяє це робити, то ми і в такий спосіб виходимо. Збільшення захворюваності у нас зараз відбулося за рахунок респіраторно-вірусних захворювань, і це бронхіти, бронхіоліти, пневмонії. Завантажена також Хмельницька міська інфекційна лікарня, в якій на 150 ліжок прийняли 170 хворих. Ліжок, звісно, не вистачило, і ми дякуємо нашій прикордонній академії, яка допомогла з забезпеченнями ліжок. В основному це дійсно гострі респіраторні вірусні інфекції. На даний час один підтверджений грип, всі решта – це просто ГРВІ. Ну і переважають діти. Грип в цьому році він не настільки поширений, як в минулі роки, але гострі респіраторні на тому самому рівні. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Учні 113 шкіл Хмельниччини з 19 лютого не вийдуть на навчання. Заклади закриють на карантин через підвищення рівня захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомив директор освітянського департаменту області Олег Фасоля. Найбільше шкіл, у яких зупинять освітній процес, у Хмельницькому – 38. Не працюватимуть усі 19 шкіл Кам'янця-Подільського. У Нетішині в 4 школах, які цього тижня були на карантині, з понеділка відновиться навчання. У Марії Соколовської 4 онуків, 3 з яких відвідують Мокрецьку школу. Жінка каже, вже другий рік чує про реорганізацію закладу. Навчання від 5 до 9 класів тут планують скасувати, лишити лише дитячий садок та молодшу школу. Вкладається всенькі зусилля, вчителя, батьки, спонсорні байдужі. Укладаються це харчування у нас з города. Город такий гарний у школі. Такі, бачите, садок гарний, який у нас. Це красота, діти доглянути. А у Катерини Шевчук 4 дітей. Пригадує, про переформатування місцевої школи йшлося ще минулоріч, але селянам вдалося тоді відстояти існування закладу. Пані Катерина вважає, у майбутньому реорганізація призведе до цілковитого знищення школи. 4 класи буде, а потім взагалі закриють. Її просто розберуть, її потім назад відновлювати ніхто не буде. Мокрецькій школі більше 100 років. Тут є комп'ютерний клас, обладнані санвузли, опалення, поруч сад. Нині школу відвідують 43 учня, половина з яких навчаються у 5-9 класах, які
ліцеї планують скасувати. Учням пропонують відвідувати школу у Михлі за 8 кілометрів від села Мокрець, розповідає вчитель Мокрецької школи Тетяна Рига. Батьки з цим не згідні через те, що ви знаєте, що як взяти дитиночку в 5 клас повезти і не зрозуміло, коли назад вона дитина там повернеться. Батьки от теж переживають за безпеку наших дітей. Утримувати школи, подібні до Мокрецької, нині невигідно та недоцільно, розповідає заступник директора обласного департаменту освіти і науки Тетяна Дупляк, оскільки вони не здатні забезпечити якісної освіти, а вартість навчання одного учня у малокомплектній школі складає 70 тисяч гривень на рік. Із 5-9 класів лише 3 на сьогодні функціонують як класи. І в тому числі один із є 9-м. 8-7 класу на сьогодні немає. Тобто, якщо 9 клас випуститься, на наступний рік 9 класу вже у цій школі не буде. Діти навчаються індивідуально. Якщо дітям знайдеться місце у школі іншого села, то частина освітян втратять роботу, визнають у департаменті освіти. У першу чергу це стосуватиметься працівників пенсійного віку. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Під варту взяли чоловіків, яких підозрюють у торгівлі наркотиками. Двоє з них, за рішенням Хмельницького міськрайонного суду, зможуть вийти під заставу у понад 40 тисяч гривень, розповіла прес-секретар суду Алла Плінська. Нагадаю, у понеділок 12 лютого правоохоронці повідомили про затримання злочинної групи, яка займалася збутом амфетаміну, екстазі, марихуани та психотропних речовин. За словами начальника управління Служби безпеки України в області Сергія Харченка, у підозрюваних провели 13 санкціонованих обшуків, а також закупок на 100 тисяч гривень. Правоохоронці відкрили провадження за 3 статтями: контрабанда наркотиків, використання незаконно здобутих грошей, а також незаконне виробництво і збут психотропних речовин. Якщо провину затриманих доведуть, вони можуть сісти за ґрати на 12 років. Ветеран війни Микола Михайлюк від 7 ранку на ногах. З Кам'янця-Подільського добирається у госпіталь на лікування. З перекрестка отуда. Ми добралися півчаса, ще 40 минут, або 45. Вон ще бабушка ззаді. А тому що люди попередили, що не ходять, забастовка, не ходять в маршрутку сюди. Тому і не стали чекати, щоб не померзли, то гетять пішком. На попереджувальну акцію протесту пацієнти і медпрацівники обласного госпіталю ветеранів війни вийшли, аби домогтися повернення на маршрут 41-го автобуса. Кажуть, автобуси з сполученням Хмельницький-Карпівці не задовольняють їх якістю перевезень та обслуговування. Ми не хочемо вас як перевізника, забирайтеся. Правильно. І вони кажуть, рішати. Хай запускають той 41-й, хай ходять, вирішують, а потім вже собі кажуть, чи знімати, чи не знімати, якщо на то пішло. Ну там виходить, хто більше грошей заплатить, той більше має. Ці автобуси, які затверджені маршрути міжрайонного значення, а хазяїн ті Крутенчуки, любі маршрутки, які до нас заходили, не почали з цими водіями воювати. 41-й ходив регулярно, всі, ніяких скарг, взагалі ми всі були дуже невдоволені, тому що він по графіку, яка б погода не була, щоб не було, він по графіку, він, ми знали, що на трасі кожні 20 хвилин він там є, вони тиждень регулярно походили. І вже виходить, що вже всю вчора відмінили. Як пояснив перевізник 41-го маршруту Лісові Гринівці аеропорт Василь Ковальчук, працювати його водіям заважають. Нам перекривають дорогу. Ставлю... Хто перекриває? От, воюють. За 2 дні я заробив 4 протоколи по 1700. А чого вам протоколи? З вами не хочуть їздити, хочуть з людиною їздити. З цією допомогою це все зробили. Тільки з вашою. Ви скажіть, чого вам составили протоколи? Протоколи посоставляли. Там транспорта до чого хочете може пристати. І щось ваші не штрафують, а наші всі. Представники перевізника автобусного маршруту Хмельницький-Карпівці звинувачення відкидають. Слухайте, у нас таких повноважень нема, щоб ми не розрішали 41-му. Начальник управління Укртрансбезпеки області Віталій Дзюба ситуацію зі штрафами пояснює так. 15.01.2018 року був зафіксований факт здійснення перевізником пасажирських перевезень на маршруті загального користування без відповідних документів, які надають йому право здійснення на даному маршруті. Згідно законодавства, відсутність документів передбачає накладення штрафної санкції в розмірі 1700 гривень штрафу.
накладалися також і на крутінчуків, і на всіх інших перевізників, які порушують законодавство України про автомобільний транспорт. У Хмельницькій райдержадміністрації, яка є замовником транспортних перевезень, жодних пояснень щодо вимог протестувальників ніхто не надав. У робочий час керівництва району на місці не було. Тим часом протестувальники пообіцяли наступного понеділка перекрити трасу міжнародного значення. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. 20 малозабезпечених та багатодітних родин Хмельницького отримали набори побутової хімії від благодійного фонду «Карітас». Пакунки роздавали у Всесвітній день спонтанного вияву доброти. Один з них подарували 27-річній Наталії Лівадар. З двома синами жінка мешкає у кімнаті гуртожитку в мікрорайоні Ракове на 15 квадратах – і кухня, і спальня, і ігрова. Наталія розповідає, кілька років тому з чоловіком жили у селі Новагута Новоушицького району. Та, каже, довелося розійтися, бо чоловік знущався зі своїх дітей. Чоловік мене проживає 5 років, він не помагає. Він був судимий за дітей, пік дітям руки. У мене дитина боліла епілепсія. 7-річний Андрій та 8-річний Віталій зараз навчаються у Хмельницькій спеціалізованій школі-інтернат. Діти мають дефекти мови. Наталія знайшла роботу в рибному цеху. Працює 4 години на тиждень. Дохід сім'ї мізерний, каже жінка. Допомагає Лівадарам бабуся Ольга Бандуляк. Та, каже, навіть спільними зусиллями налагодити життя важко. Нам треба ліжко двох'ярусне, не знаю, може би десь через інтернет, щоб десь купити його. А так, ну, діти хворіють, бо то, що вони навчаються в школі інтернаті, в них вада мови, не можуть вони говорити. Ну, і навчання дається важко. А так навіть не знаю, що далі. Наталі би знайти якусь роботу хорошу. Допомагати Наталі з дітьми взялися представники благодійного фонду «Карітас». Вже неодноразово приносили продукти та речі. Тепер же подарували побутову хімію. Хто це знає, що це є? Порошок. Порошок, да. І це ще один порошок. А що ми любимо цього? Що це Пас. Є? Паста. А що в неї треба робити? Зуби чистити. Зуби чистити. Ну і дезодоранти. На кожен такий пакунок фонд витратив майже 500 гривень. Подарунки отримали ще 19 сімей, якими опікується «Карітас». Це сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, це кризові сім'ї, це багатодітні, малозабезпечені сім'ї, сім'ї, які перебувають на межі виживання, тому що їм дуже важко знайти ті гроші, щоб купити навіть найнеобхідніші речі. Надія Драганчук, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Десять хвилин замість 20 та жодної помилки. Олександр Костур здав теорію з правил дорожнього руху та отримав наліп. За кермом надійний водій. Наверно, тут водитель, який знає правила дорожнього движення, їх, можна так сказати, не намагається обходити стороною і думає про безпеці себе і тих людей, які його окружають. Кольорові стікери «За кермом надійний водій» та «За кермом я офлайн» від патрульних поліцейських отримали краяни, які складають екзамени для водійських посвідчень категорії С у регіональному сервісному центрі, каже речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Сьогодні ми вирішили долучити до цієї акції водіїв, які намагаються здати на права категорії С та вже мають права категорії Б. Тобто вони підвищують свою кваліфікацію та ми подивимося, чи мають вони порушення. Наліпки «За кермом надійний водій» отримали і кермувальники з досвідом, що звернулися до регіонального сервісного центру для реєстрації автівок. Серед них є водій з 5-річним досвідом Максим Репецький. Чоловік переконує, за цей час у нього жодного порушення, бо, каже, постійно готовий до несподіванок на дорозі. До цього постійно я маю бути готовим, тому що є і різні пішоходи, і водителі так. Минулоріч у Хмельницькому регіональному центрі видали більше 34 тисяч водійських посвідчень. Прес-секретар організації Людмила Лужняк пояснює, до соціальної ініціативи «Керуй» тут приєдналися вперше. Такі тематичні наліпки, які символізують, характеризують і особу тим, що вона є класним водієм, яка не користується мобільним телефоном за кермом, яка присипає свій пасок безпеки. І в тому випадку, якщо навіть його автомобіль буде заважати іншому, він може написати свій номер телефону, йому зателефонують, і він буде тоді мати можливість підійти і відпаркувати свій автомобіль. Соціальний проект Нацполіції «Керуй» триває від 11 грудня 2017 року. Відтоді тематичні стікери «За кермом надійний водій» та «За кермом я офлайн» на Хмельниччині отримали 800 осіб. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.
29-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану та пам'ять воїнів-інтернаціоналістів та полеглих в локальних війнах вшанували у Хмельницькому 15 лютого. Учасники зібрання пройшли ходою від будинку культури до пам'ятника воїнам-афганцям, де поклали квіти і вінки. Нагадаю, у збройному конфлікті в Афганістані взяли участь понад 2000 хмельничан. Кабул, Баграм, Джабаль. Зараз, може, вони оцінюються то, що зараз не повинні було там воювати, але раніше то другі були спогади, розумієте? Ми повинні виконувати долг, можна було б уникнути цієї війни, можна було б мирним путем розійтися. Всіх призивали, 18 років призвали. Я перебував в провінції Забуль, населений пункт Шахджой, 186-й віддільний отряд спеціального призначення. Я коли туди попав, мені було 21,5 рік. Солдат, він завжди повинен бути солдат. На той час була така політика, нам казали, що це правильно, і ми вірили в те, що це правильно. І я не хочу цю тему ворушити, тому що там залишились мої друзі. Дев'яносто 9 років тому у Хмельницькому стратили близько 1500 містян. В історію ця подія увійшла із назвою «Проскурівський погром». Приводом масового знищення людей стало більшовицьке повстання в Проскурові в середині лютого. Бунт був безрезультативним, але тоді отаман Іван Семесенко усю вину за нього переклав на місцевих євреїв. Єврейська громада Проскурова фактично перестала жити, коли за два дні було вбито, було забрано в немилосердний спосіб життя приблизно 1500 євреїв Проскурова. А то була частина міста, частина історії України, історії Поділля, історії Хмельницького. Вони загинули внаслідок війни, внаслідок пропаганди, внаслідок стереотипів. Ми про це кажемо на семінарі. Ми маємо казати правду. Компресор контролює температуру, а матрац зі спеціальної тканини утримує тепло і зігріває малюка. Саме так виглядає нова система обігріву, яку волонтери передали в хірургію Хмельницької міської дитячої лікарні. Апарат встановили в операційному блоці. Найбільше його потребували недоношені діти, каже завідувач хірургічним відділенням Ігор Погребняк. Якщо пацієнти глибоко недоношені, наприклад, там 7-місячні, 700-грамові, ми оперували таких пацієнтів, 570 грам, то це для нього вихід. Чому? Тому що якщо його оперувати в звичайних умовах, ізначально буде негативний результат операції. Новонароджені вразливі до переохолодження чи перегріву, розповідає Ігор Погребняк. Кількагодинна операція для них небезпечна. Раніше для хірургічних втручань використовували спеціальний столик. Обігрівався він лише з одного боку, тож обладнання застаріло, переконує лікар. Новий апарат купили за благодійні кошти. Члени громадської організації «Волонтерський лідерський рух» гроші збирали півроку, каже координатор проекту Олег Ровінець. Вартість склала 52 300 гривень, тобто це сам апарат і матраси. Матраси ці одноразові, і ми їх купили 10 штук за рахунок того, що обладнання ліцензійне, далі лікарня може ці матраси купляти вже якби за рахунок бюджету. Вартість одноразового матрацу близько 400 гривень. На місяць таких треба хоча б 4, розповідає головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня. Зараз хірургічне відділення ще потребує діатермічного апарату, який скоротить тривалість операцій і ймовірність ускладнень, необхідне нове обладнання і травматології. Якщо б існуючі у нас лапароскопічна стійка була б дооснащена артроскопом, то, можливо, ми перейшли б уже на операції на суглобах і діагностичні процедури різноманітні на суглобах. У нас є лікарі, які вже пройшли підготовку, які хотіли б рухатися, і зараз саме відсутність обладнання стримує це. Активісти волонтерського лідерського руху чекають від медиків пропозицій, що ще треба купити у лікарню, і обіцяють оголосити про нову акцію зі збору коштів. Тим часом волонтери готують подарунок і для обласної дитячої лікарні. Нове обладнання для гастроентерологічного відділення уже проходить митний контроль, запевняє волонтер Сніжана Свіжак. Це сигмоскоп. Це такий препарат, який дозволяє без глутання зонду діткам маленьких виявляти в товстому кишківнику всі там утворення, оплотнення, тобто навіть на ранніх стадіях онкозахворення дозволяє це виявляти. Це обладнання близько там 10 тисяч євро. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.
На кілька місяців може затягнутися ремонт муру старої фортеці у місті над Смотричем. Як повідомив директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба, зараз фахівці усувають наслідки обвалу. Потім буде виготовлено документацію на відновлювально-реставраційні роботи. І лише потім розпочнуться самі роботи. На місці також працює комісія, яка має встановити причини обвалу. Нагадаю, частина стіни північного бастіону старої фортеці обвалилася 14 лютого. Скільки коштуватиме її відновлення – стане відомо після повного обстеження ділянки. Кам'янець-Подільський недарма звуть містом закоханих, каже одна із упорядниць великого весілля Беата Логін. Дівчина організувала не одну церемонію, та цього разу вона з колегами вирішили здивувати і наречених, і глядачів. Не лише кам'янець-подільські пари, це пари з Чернівець, Житомира, з Полтави, з усієї України. І ми хотіли зробити це свято особливим, щоб уся Україна дізналася і відчула, що Кам'янець – це місто закоханих. Студенти Марійка, Сашко – волонтери на церемонії. Молоді люди запевняють, що про шлюб ще не замислювалися. Але це весілля їм сподобалося ще на стадії підготовки. Кохання – це таке гарне почуття. А хлопець зізнався, коли б не думав одружуватися, то хотів би брати шлюб саме так. Коли я буду одружуватися, я би хотів, щоб так само провів би своє весілля. У день закоханих 25 пар закоханих з усієї України приїхали в Кам'янець-Подільський, щоби на очах у численних свідків сказати одне одному. Ваші оплески. Наречені Катерина і Максим за спільним відтепер прізвищем Осітрови вирішили побратися саме цього дня. Молодята кажуть, вірять, що шлюби укладаються на небесах, а святий Валентин допоможе їм зберегти взаємне кохання. Самий лучший день. Максим – кримчанин, який перебрався з півострова в Київ, Катерина – хмельничанка. Але молоді люди зустрілися і покохали одне одного, бо, кажуть, це доля. Це доля. Просто так склалося, дійсно. І я точно можу сказати, що Крим наш. Видовищні шлюбні церемонії і не лише на День закоханих у Кам'янці проводять щороку. І кожного разу, вважає заступник міського голови Вадим Савчук, такі реєстрації стають кращими. Ми до цього йшли не один рік і з кожним роком все більше і більше це свято набирає обертів саме в Кам'янець-Подільському. 25 пар, говорить Беата Логін, це рекорд міста. Але, каже дівчина, суть кожної весільної церемонії не у масовості. Не варто дивувати якимись декораціями чи ще чимось. Потрібно дивувати своїми почуттями, своїм коханням, своїм відношенням один до одного і своєю щирістю. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Пані Аксинія родом з півдня країни, з міста Очаків. До Хмельницького переїхали 18 років тому. За цей час, і, здається, жінка, подільське місто стало для неї рідним. Місто чисте, місто гарне, місто молоде. В ньому багато доброзичливих людей, в ньому почуваєш себе комфортно. 18 років віддаю своїй душі, свого серця цьому рідному місту вже на сьогоднішній день, звичайно. Дізнатися, за що містяни люблять Хмельницький і що б вони хотіли змінити, у ньому вирішили активісти громадської організації «Інститут Республіка». До Дня Святого Валентина вони організували акцію «Я люблю своє місто за». Перехожим пропонували висловити свої думки на стікерах у вигляді сердець та прикріпити їх на банер, розповідає координатор заходу Артур Кокаревич. Окрім похвали, звучала і критика. Серед таких основних ключових проблем – це були саме транспортні проблеми, тому що ми знаємо, що нещодавно була змінена транспортна мережа міста Хмельницького і багато містян ще не адаптувалося, скажімо так, до цього. Але, за словами Артура Кокаревича, більшість опитаних акцентували увагу все-таки на позитиві. Багато містян відзначили те, що наше місто є дуже чистим, є зеленим, багато парків. Вони, ще сподобалось, що більшість з них признавалися, можна сказати, в коханні своєму місту, тому що багато хто з них знайшов другу половинку в цьому місті, багато хто з них народився і вважає це місто взагалі одним з кращих взагалі для життя. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Для Олександра Волчанського знаковим днем зі всього Луганського майдану стало вшанування 200-ліття дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тоді у Луганську було два мітинги, котрі протистояли один одному. В определенний момент по команді весь проросійський мітинг і бойова його частина, група бойовиків, пішла на розгон нашого мітингу, на якому багато було дітей, багато жінок. Був переломний момент, після якого я став задумуватися про те, щоб в скором, возможно, когда-то покинуть этот город.
Ідея створення виставки у Олександра Волчанського виникла з моменту його переїзду з Луганська. Він каже, весь архів фото, який він зробив протягом року на Луганському майдані, зберіг. Але можливість показати їх глядачам з'явилась нещодавно. Із 7 тисяч фото він відібрав 50 і створив експозицію. Фактично, це тут хроніка Луганського Євромайдану, починаючи з першого дня, з першої акції, з моєго першого посещення Євромайдану, це 24 ноября 2013 року, і закінчуючи останньою акцією громадського сектора Луганського Євромайдану, це 28 апреля 2014 року. Знімки автора, каже представниця Національної спілки фотохудожників України Інна Єрмакова, стали неупередженим доказом активної позиції луганчан, котру назад завжди занесено до архіву Революції Гідності. Дуже важливо було показати, що люди там не мовчали, тому що є в суспільстві певний закид, що люди винні в тому, що відбулося на сході України, і що начебто там не було України. То було дуже принципово важливим показати, що Луганськ – це Україна, і луганчани боролися за свою Україну. Учасник революційних подій Костянтин Прилепський зауважив, ці події стали невід'ємною частиною історії нашої країни. Ними потрібно цікавитись і їх необхідно пам'ятати. На самом деле, наверное, в основних епізодах у кожного какой-то свой собственный майдан був. У кожного була какая-то своя переломна часть, после которой кто-то начинал приходить туда. У кожного був какой-то свой момент, в котором надо было принимать решение, то есть там испугаться и уйти куда-то или остаться, отстаивать права свои, права своих детей, права на будущее. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Хмельничанка Ольга Полюк завершила виступ на зимових Олімпійських іграх у Південній Кореї на 16-му місці. Після першого кваліфікаційного стрибка спортсменка була 10-ю, у другій спробі впала, тож у фінальну 12-ку вона не увійшла. Нагадаю, Ольга Полюк виступила в лижній акробатиці. У складі національної збірної вона представляла Рівненщину.